Приморський район – 26-та школа. Будівлі понад півсторіччя. Проте вона жодного разу не бачила капітального ремонту. Тож зараз тут налагодили опалення, замінили всі електромережі та вікна. Строки подовжили, адже підлога з дірками, дах протікає. Ми в феврале закончили корректировку проєкту, і в марті у нас буде експертиза, в апрелі робимо. Ну і паралельно роботи ж ведуться. Паралельно роботи ведуться. Лише реконструкція будівлі коштуватиме близько 60 мільйонів гривень. Будівництво спортивної зони – майже 18. Вартість обладнання та меблів поки рахують. Тобто повноцінні класи хімії, фізики, математики, інформатики, наповнені вже сучасними техніками, технологіями, підходами, підготовленими преподавателями і так далі. Ось така задача сьогодні стоїть, і цю задачу ми виконуємо. Відкрити заклад планують наступного року, після новорічних канікул. А ось у 47-й опорній школі її відремонтували останньою. Діти навчаються вже майже півроку. Спортзал оновили повністю, новий спортінвентар дали. З'явилися нові технології, більше апаратури. Безпечне покриття в спортзалі, інтерактивний футбол на підлозі в коридорах, техніка для майстрування, мультимедійні дошки, зручні меблі, наочні моделі клітин, персональні ноутбуки. Учні мають усі умови для комфортного навчання, розповідають учителі. Відкриваємо тести, хлопці виконують, я у себе бачу, що вони роблять, у нас сеть по цим комп'ютерам. Зразу ми можемо оцінити людину. Також облаштували сучасні туалети, рукомийники, оновили їдальню, готують на будь-який смак. У меню салати, котлети, каші та напої. У середньому обід – 25 гривень. Такі зміни розвиватимуть місто та формуватимуть високі рейтинги, впевнений голова Донецької облдержадміністрації Павло Кириленко. Не може область стояти в стороні, тому що кожен міст області – це є авторитет, це є розвиття області, несмотря на ті складні часи, в які ми знаходимося і перебуваємо. Але це не повод зупинюватися, а повод бути ще сплоченіше, ще крепше і досягати своїх результатів. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».